Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі колекцію історичного музею поповнило унікальне видання. Сьогодні про це видання ми будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нас у студії історик Андрій Посунько та меценат Микола Демченко. Що ж, передаю вам слово, Андрію, пропоную почати вам. Розкажіть, що це за видання. Ми бачимо, воно у нас на столі, воно величезне. Розкажіть, будь ласка, що це? Так, сьогодні я радий презентувати книжку більше ніж на 1000 сторінок вагою в 3,5 кілограми. Це літопис Саміла Величка. Ця книга, здавалося б, вже відома публіці, здавалося б, вже була видана всередині 19 століття, якби не одне але. Те, що видавалося раніше, починаючи з середини 19 століття і по 1990 роки, це була приведення копій, і котрих були певні огріхи, коли публікували, десь не розібралися, щось перепутали, щось викинулося, десь цензура попрацювала. І лише через 300 років після видання після створення цього твору, котрий був написаний в 1720 році, ми маємо шанс працювати з його оригіналом, котрий видали максимально близько до тексту, видали максимально близько до тієї мови, якою користувалися, видали з сучасними науковими коментарями. І, власне, це той текст, котрий максимально відповідає задуму автора. Чому цей твір важливий? Власне, Саміло Величко працював в канцелярії Івана Мазепи. І це погляд сучасника на події початку 18 століття. Це опис Північної війни, виступу Мазепи, його боротьби за незалежність. Крім того, це документи і матеріали щодо повстання Хмельницького, щодо більш ранньої козаччини і боротьби. І, власне, це один з трьох основних літописів, створених козацькою старшиною. І тепер, через 300 років після створення, ми можемо з ним працювати так, як він був задуманий автором. Такі екземпляри є ще десь, окрім нашого музею, тому що, як мені відомо, що у 18-му році, якщо я не помиляюся, у Батурині був презентований цей літопис. Цей літопис, ну, в нього специфічна історія видання. Він був виданий вперше в 1848-1864 роках. Але це була цензурована версія. Потім були спроби його видати в 1926-му зусиллями Академії наук. Потім в 91-му його видали з перекладом на сучасну українську мову, але знову ж таки спираючись не на оригінал, а на попередні видання. І, власне, видання максимально близьке до оригіналу виникло тільки цього року. Воно було презентоване 14 жовтня в Батурині. Чи можна його десь ще побачити? Звичайно, так. Перший тираж – 1000 копій. Багато з них розіслано по бібліотеках та музеях України. І, власне, і Інститут національної пам'яті, і Міністерство культури обіцяли сприяти в тому, щоб з цим твором міг ознайомитися кожен громадянин. Сьогодні він є у музеї. Яким чином, от, коли звичайний пересічний громадянин, дніпрянин прийде до музею, що саме він дізнається? От він побачить таке величезне видання. Якщо виникне бажання почитати його в бібліотеці, то, звичайно, можна буде доторкнутися до того твору, котрий був створений на початку 18 століття. То в котрому очима сучасників описуються події, боротьби українських еліт за автономію, а то й незалежність України. І, власне, це опис, з одного боку, це літопис, тобто автор, що бачив та й описував. З іншого боку, Величка називають останнім літописцем першим істориком. В нього вже є й аналіз, і він посилається на інші документи, наводить їх, посилається на інші роботи, дискутує з колегами-істориками. Тобто це зразок українського історіописання, раніше невідомий, точніше відомий в трохи спотвореному вигляді.
І так, звичайно, він є в бібліотеці, його можна почитати, подивитися на зразок української мови того часу, як наші предки говорили і писали. Можна почитати про визначні події другої половини 17-го, початку 18-го століття. Дякую. Микола, хочу звернутися до вас. Ви посприяли тому, щоб цей літопис з'явився саме у нашому музеї. Розкажіть, в чому полягає важливість особисто для вас і вже для дніпрян, для мешканців нашого міста? Ну, давайте трішечки розповімо історію, як він з'явився. Ну, перше, що цей літопис є вже серією книг, які видають, чи які виходять за сприяння випускників Києво-Могилянської бізнес-школи. І ці випускники якраз, ну, ми як випускники, я випускником цієї бізнес-школи, я є, розуміється на тому, що важливість видання цих книг. Ось. І чому вони важливі? От на прикладі цієї книжки, літопис Самуїла Велічка, по суті, це частина нашої національної історії. Та, яка не була видана от в повному нецензурованому вигляді. Про що каже цензура? Кожна влада, яка приходить, ну, до влади, вона намагається написати свою історію. Тобто написати ту історію, яка буде їй потрібна для вирішення політичних своїх цілей, задач, які вона ставить. І виходить так, що кожне видання цього літопису, та влада, яка була присутня, вона намагалася його цензурувати під свій контекст. От на сьогоднішній день ця робота займала 10 років з пошуку першоджерел цієї книги, їх відцифрування, дизайнування цієї книги. І вона десь зайняла близько 3,5 мільйонів гривень за ці 10 років. Вона не могла бути профінансована повністю державою по певним причинам, оскільки ці архіви, вони зберігаються виключно в архівах Росії на сьогоднішній день, як і більшість важливих для історії України документів цієї частини України. Інша історія і наші документи, які важливі для історії України, зберігаються в Польщі і в Австрії на сьогоднішній день. І виходить так, що наша частина нашої історії в оригіналах у нас не збережена. І от єдиний поки що шлях – це витягування цих важливих документів з тих архівів до України, їх копіювання і розповсюдження в науковому середовищі, яке потім з цими документами взаємодіє і знаходить ті якісь історії, контексти, якісь важливі знахідки, імплементує їх в сучасну історію України. Ну і таким чином потім ці знахідки можуть з'явитися в підручниках дитячих з історії, в підручниках, в книгах якихось письменників сучасності. Тобто це потрішечку змінює наш погляд на ті речі, які відбувалися. Ось книга з'явилася, оскільки кожен меценат, який долучався до створення цієї книги, він сплачував якийсь внесок, і на цей внесок він отримував 5 примірників цієї книги. Я розумію, що там, отримавши ці 5 примірників, один я залишив собі, там вона стоїть на полиці іноді, як коли є час, я гортаю цей примірничок. А ще 4 я передав до дніпровських ось бібліотек і до музею Яворницького. От історія появи якраз за рахунок того, що я як випускник мешкаю в Дніпрі, то от в 4 бібліотеках вона з'явилася, в тому числі в науковій і в історичному музеї. Ми говоримо про те, що дійсно це великий внесок в історію розвитку історії, це великий внесок в історію розвитку от нашого уявлення про історію, про ті часи. А що от дійсно от звичайний пересічний громадянин, який не цікавиться історією, що він отримає від того, що у нас тут з'явилися такі книги? Ну, дивіться, перше, що може отримати пересічний громадянин нашого міста, да, це просто завітати до історичного музею. Я думаю, що не всі були присутні в нашому історичному музеї, а особливо в науковій бібліотеці. Коли я передавав цю книгу минулого тижня до нашої цієї бібліотеки, то я з радістю знайшов, що там зберігаються і присутні сотні книг, в тому числі по історії нашого регіону. Тобто пересічний громадянин, який цікавиться, у якого виникає запит на більше пізнання регіональної історії, національної історії, може просто звітати до цього музею. Якщо говорити виключно про цей літопис, то
Ну, перше, що цікавим може бути для тих, хто інтересується, хто цікавиться от періодом тих часів, знайти коментарі, які вже зараз там присутні, і тих, хто ще цікавиться. Там цей літопис написан для сучасної України не типовою мовою. Тобто там є якісь схожості, і людям може бути цікаво розібратися в цій мові. Тобто як феномен потримати в цих руках, зробити селфі з великою товстою книгою, я думаю, що це теж буде дуже корисно, особливо молоді, може додати якихось і додаткових. Дійсно, це спонукає от спочатку завітати саме подивитися на літопис, а далі вже у цілому завітати до музею і ознайомитися з історією нашої країни, нашого міста. І ще таке питання. Ви сказали, що працювали над літописом 10 років. Хто саме працював над збором всієї цієї інформації, відомо? Так, власне, літопис – це був спільний проєкт. З одного боку, виступала Академія наук України і Інститут історії. З іншого боку, ми мали співпрацювати з російськими колегами, бо оригінали зберігаються в російських архівах, в Російській національній бібліотеці в Петербурзі. І щоб, як мінімум, щоб отримати доступ, треба було хтось з тієї сторони. Звичайно, так, фонд культури не зміг фінансувати те, що йде разом з представниками держави-агресора, і тому знадобилася допомога меценатів. Але таким так спільно вдалося, скажімо так, почати цей проект 8 років тому. Крім того, брав участь Гарвардський інститут українських студій, котрий профінансував як створення копій, оцифровку і, скажімо так, створення додаткових копій для роботи з публікацією надалі. Власне, так ось три інституції було: Гарвард, Академія наук і Санкт-Петербург. Дійсно, великий шлях до створення такого літопису, такої праці. Що ж, я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Хочу звернутися до мешканців нашого міста ще раз. У нас з'явилася унікальна можливість доторкнутися до історії, такої чесної, якою вона була. У Дніпрі колекцію історичного музею поповнило унікальне видання, літопис Саміла Величка. Тож я спонукаю всіх завітати до музею, завітати до бібліотек. У яких саме бібліотеках, якщо можна, 4 бібліотеки? У яких саме зберігається літопис? На сьогоднішній час цей примірник знаходиться в бібліотеці історичного музею. Потім я передав ще до бібліотеки міської на Воскресенській вулиці. Ще планую передати цей примірник науковій бібліотеці імені Олеся, який розташований в університеті Олеся Гончара. І четвертий теж, здається, поки що знаходиться в історичному музеї. Тобто вони мають два примірники цих. Що ж, тож ви почули, де можна знайти, де можна доторкнутися, почитати, дізнатися, як сказав Микола, навіть просто зробити селфі, тому що ми бачимо, що виглядає літопис дійсно дуже масштабно. Сьогодні з нами на прес-конференції були історик Андрій Посунько та меценат Микола Демченко. Ну а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!